1 травня у Дніпропетровську розпочалося о 10 ранку. Біля театру опери та балету свято зустріли під знаменами братерських радянських республік. На площі не дуже людно, трохи менше сотні осіб. І чи не стільки ж правоохоронців. Усі побоюються провокацій. А от пан Олексій не розуміє такого підходу. Адже свято, каже, навіть не радянське. Воно започатковано в Америці. І кожен повинен відзначити його. Я все время ходив, і сьогодні от прийшов. Я всю живих трудящихся, всю життя був. Работав монтажником, сварщиком. Прийшов сюди посмотреть та трудящихся. Їх є, видно, всі підприємства закриті. І тому їх є. Перехожі по-різному сприймають подібні акції. Давлення на народ. Давлення на мас. 9 мая. Запрета никакого быть не должно. Мы люди того поколения. Мы так ждали. Первое, нам никаких денег не давали, ничего. А сейчас люди боятся, понимаете? Страну нужно чем-то отвлечь. Нужно что-то более-менее культурное. Но стоять и пикетовать, ну, это бессмысленно. Не в тему, так можно сказать. Сейчас праздник на улице. Не чтобы какие-то там проводить праздничные, не знаю, там, даже тот же забег спортивный, а они вот... Організатор заходу Віктор Марченко запевняє, це не антивладна акція. Люди просто висловлюють свою думку. Та думка ця досить категорична. Критикують з трибуни всіх і все. І минулу адміністрацію області, і очільників країни, і добровольчі батальйони. Та найбільше перепало – фінансовій кризі, до якої довели Україну. Люди просто недостойні старшого покоління той житті, яка зараз, к сожалению, на Україні є. Многі питались подати, що ми хотим раскачать какую-то ситуацию, ну, вы сами понимаете, никто не собирается раскачивать, говорить правду, ну, это ж разве раскачивание, нужно как-то менять жизнь. Мітинг узгоджений з владою міста. Ніяких провокацій так і не відбулося. Та все ж місце його проведення випадково виявилося знаковим. Донести до них ту ідею, ту ідеологію. І рівно о 10-й, але на лівому березі Дніпра, під лозунгом «Мир вашому дому» розпочався міжнаціональний пікнік. На вході в парк імені Воронцова гостей зустрічають два атамани імпровізованого монетного двору – Сергій та Олександр. Замість булави вони озброїлися кувалдами. Пропонують на згадку про сьогоднішній день придбати собі монету чи медальйон із міді, алюмінію або латуні із різноманітними зображеннями. Є добробуту і процвітання, миру і достатку вашої родині, любові та вірності назавжди. Ну, такого плану. Такі популярні. Подові, так, сьогодні. Козацькому роду щастя та здоров'я, в основному мужики заказують. І, значить, герб України, миру та достатку вашої родині. Люди миру прагнуть. Максим із цікавістю спостерігає, як шматок металу на його очах стає сувенірною монетою. Від гетьманського монетного двору карбуємо пам'ятну ексклюзивну монету. Вона зроблена з алюмінію. На одній стороні козак, а на другій хліб, солі. Як би сувенір, тому що праздник реально класний. Неподалік від монетного двору – спортивно-активне підростаюче покоління. П'ятеро дітей Наталі та Ігоря Коптєвих із задоволенням грають у флорбол. Одна із доньок, Ревека, встановила сьогодні власний рекорд із кількості голів. Ми грали два тайми. Перший тайм 6-0, а другий тайм 7-1 зіграли. В нашу пользу. Да, сколько голов забило? Ну, где-то 7. 3 в первом тайме, 4 или 3 во втором. Родина Коптєвих пікніком задоволена. Кажуть, 1 травня не сприймають як якесь особливе свято, якому останні кілька років різні політики надають різне забарвлення. Просто радіють ще одному вихідному. Ми його не прив'язуємо к 1 мая, там, ще яким-то праздникам. Просто день, когда мы можем быть вместе с семьей. У нас больше такой спортивный день, чтобы всей семьей побегать, потому что вот эта вся суета, каждый по работе, каждый по учебе, каждый немножко, чтобы вот так вот собраться все вместе, на сегодняшний день это большая редкость. Поэтому вот сегодня у нас день семьи. Для тих, хто після активного відпочинку зголоднів, працюють намети, в яких представники 11 національних общин Дніпропетровщини презентують свою кухню. У цьому, наприклад, цигани із гордістю наливають коктейль «Кармеліта» та пригощають курочкою. Ми любимо таке все, великі куски, от, у нас от, птиця предоставлена, от, називається, ми її дали названням «Паюпаш», означає «половинка». Вона определенно маринувалася спеціально в маринаді, ну, відкрою секрет, в медовому соусі. А тут
Греки пропонують поласувати національними легкими стравами та печивом від Афродіти. Вона зготовлюється із продуктів звичайних, але по рецепту грецькому. Що в ньому не такого, як в українському? Ну, душа грецька. Вони відрізняються по вкусу? Так, да, відрізняються, тому що вони вкусні, тому що це робила моя внучка. Содержащие почти те же, тут и яйцо, молоко, там сметана, мука, но рецепт другой, я говорю, все-таки вот душа греческая вложена. Тим часом на сцені запалює єврейський культурний центр. Міжнаціональний першотравневий пікнік закінчиться пізно ввечері, об 11-й. Правопорядок охороняють десятки міліціянтів. Тож провокації дніпропетровці та гості міста не бояться. Дуже круто. Советую всім приїжджати. Якщо не встигнете сьогодні, то можна приїхати завтра. Алевтина Варава, Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.